Але неспокійною залишається ситуація на Донецькому напрямку. Так, у ніч проти неділі диверсійно-розвідувальна група російсько-окупаційних військ намагалася підійти впритул до українських позицій. Піхотинці цю атаку відбили. Яка зараз ситуація, розкаже Євгенія Китаєва. На підступах до окупованого Донецька не вщухає ворожа активність. Позиції на околицях Мар'їнки найманці почали обстрілювати ще з вечора суботи. Кулями різних калібрів та гранатами щедро всипали українські укріплення. Бій тривав близько 5 годин. Остання така ніч була буквально 2 дні тому. Ну так буквально враз три дня часу, але бувають такі самі активні бойові дії. Та тільки зброя окупантів стихла, піхотинці у прилади нічного бачення виявили 2 диверсійно-розвідувальні групи, які намагалися підійти з різних боків. 3:20 було висунуто 2 групи. Одна група з 2 людей, те, що ми замітили, і друга група з 3 людей. Це могла бути одна згуртована група, але вона при достиженні цілі розділилася, щоб не привлікати великого внимання, бо велика кількість людей вона одразу кидається в очі. У бік ДРГ одразу відкрили вогонь. Це для мене привикша ситуація. Тобто побачити засвіт, це... Ну, тобто, понятно, одразу включаються мозги, починаєш розуміти, осознавати, де ти знаходишся і що від тебе залежить. Тобто, від тебе багато чого залежить на даний момент. Піхотинці пояснюють, одна ворожа група мала відволікати увагу, щоб інша просувалася непоміченою. 2 групи зараз, це було останній раз, чесно кажучи, можливо, 1,5-2 місяці тому. А так, то зараз перший раз знову прийшли під прикриттям вогням, бо тому що вони, кажуть, відкривали перший вогонь дуже інтенсивно. Від кожної від нас від цього всього залежить життя інших наших побратимів. Тобто, якщо змовчати, нічого не зробити, вони можуть зайти і послідствия неминуємо. Під час боїв найбільше армійці хвилюються не за себе, а за мирних мешканців Мар'їнки. Пояснюють, під час атак ворожі снаряди дістають і мирних кварталів. Буває так, що противник веде не точний вогонь, і саме більше за це страждають місцеві. Так і сталося цього тижня. Місцева школа була вимушена ховати дітей у бомбосховище під час уроків. Ми почули на перерві не такий здоровий вибух, де він був, ми не знаємо. Але школа затремтіла, і ми були вимушені спустити дітей своїх в підвал. У небезпеці опинилися старшокласники, у яких розпочинався 7-й урок, та дітлахи з групи продовженого дня. Було минут, може, 15 хвилин, 20, ми переждали цю ситуацію, і наш шкільний автобус порозвозив всіх дітей по будівлям. У школі вікна закладені мішками з піском, а на стінах вказівники, як безпечно дістатися до бомбосховища. 14-річний Денис каже, до таких ситуацій вже звик і зовсім не розгубився. Зобразили, що робити. Стояли тут, чекали дальніших вказань, і потім спустились в підвал. Діти у прифронтових містах вже звикли до вибухів і обстрілів, а постійні інструктажі в школах навчили швидко і правильно ховатися у випадку небезпеки. Однак кожен з них не перестає мріяти про мир. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.